Дві кандидатури та дві стратегії розвитку. На конкурсі на посаду очільника Луцького підприємства електротранспорту взяли участь двоє людей. Думали, як покращити діяльність підприємства, теперішній керівник КП Володимир Пуц та Віктор Мозоль. Кожен запропонував свій план дій на 5 років. Володимир Пуц зазначив, що головним завданням вбачає збільшення кількості транспорту, адже його не вистачає на кожному маршруті. Також кандидат додав, що тролейбуси потрібно ремонтувати і вводити у них автоматизовану систему оплати проїзду. Щоправда, не уточнив, що заважало це все робити при його попередній керівній каденції. Я рахую, що це можна зробити шляхом, по-перше, продовження співпраці по вкладанню договору з Європейським інвестиційним банком по програмі «Міський тролейбус», от, де місто Луцьк включено у програму в кількості 30 тролейбусів. Другий кандидат Віктор Мозоль приділив більше уваги аналізу фінансово-економічної роботи підприємства за минулі роки, здійсненню ревізії та інвентаризації у підрозділах ЛПЕ. Потрібно провести комплексну ревізію та інвентаризацію транспортних одиниць рухомого складу із ціллю виявлення реального стану цих тролейбусів, усіх транспортних одиниць, як то загальна кількість одиниць в робочому стані, кількість одиниць, що потребують поточних та капітальних ремонтів, дотримання чіткого графіку обслуговування, технічного обслуговування. На даний момент луцькі тролейбуси знаходяться у не найкращому стані, про що свідчать скарги лучан. Транспорт часто ламається, а його кількість мала для достатнього обслуговування усіх мікрорайонів міста. Зауважимо, що на думку багатьох експертів, робота такого системного підприємства мала бути постійно в полі зору очільників міста. Проте за боротьбою з рекламістами і війною з ринками займатися розвитком екологічного громадського транспорту очевидно нікому і ніколи. Марія Вавренюк, Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.